Попід ліву арку з центру на масив Сонячний – без проблем. У зворотньому напрямку автомобілістам – засіб. Поки ремонтують дворковий міст поблизу 6-го магазину, у них вже звичний маршрут об'їзду вулицями Чехова або вояків дивізії Галичина. Та це ненадовго, кажуть комунальники, бо реконструкція вийшла на фінішну пряму. Залишилося виконати роботи по замощенні тротуару з правої сторони. Сьогодні проводяться підготовчі роботи. Завтра приступимо до влаштування бруківки, за один день ми закінчимо. І залишилося нанести антирегентну суміш на проїзну частину дороги. Тротуар під вже облаштованою лівою аркою вужчий, тому його огорожа вища. Під правою залишилось встановити звичайний турнікет та пофарбувати його. Одночасно з дорожниками поблизу моста працюють водоканалівці. Чавунну водопровідну трубу вони замінили на пластикову. Для цього мусили розібрати 40 квадратних метрів бруківки, проте обіцяли після завершення роботи облаштувати територію. Металеві труби добре, пояснює слюсар Тернопільводоканалу Михайло Грошовий. Проте й пластикові не менш надійні, а проблем менше. Тому такі ж встановлюють на вулиці Симоненка. Де йдуть кабеля електричні, ці блуждаючі, як то кажуть по-русски, токи, і вони руйнують ці наші труби. І виходить прориви. А щоб... пластмаса нічого не загрожує. Повністю водоканал рішив, що всі металічні труби, там де йде чугун, де йде сталь, це все замінюється на пластмасу, яка довговічна. По крайній мірі, на сьогоднішній день ще ніде не було пошкоджень на пластмасових трубах. Замінити мають три водопровідних переходи. Аби встановити трубу, копають вглиб на 3 метри. Поки потреби перекривати водопостачання мешканцям мікрорайону немає. Без цього не обійдеться, проте не сьогодні і ненадовго. Найдемо футляр, розчистимо і з другої сторони дороги пропихається труба. І тільки вже підготовка до цього, підключиться вода і перекриється вода і зробиться переврізка. Вулицю Симоненка реконструюють від початку серпня. Дорожники працюють паралельно з водоканалівцями. Зараз замощують бордюри. Їх загальна довжина по обидва боки дороги – більше 1 км 200 м. На встановлення бордюрного каменю знадобиться 10 днів. Далі візьмуться за проїжджу частину. Проте вже зрозуміло, що реконструкція триватиме довше, ніж планували раніше. Тому поки одні автомобілісти чемно об'їжджають ремонт залізничного моста, інші таки знайшли шпаринку для проїзду вулицею Симоненка.